Привіт-привіт, дорогі друзі! Є така думка, що знадуваючи гумову кульку, можна підняти собі настрій. От, власне, зараз ми це і спробуємо зробити. Дістала я отаку кульку і, власне, можемо зараз піднімати собі настрій. Всі ми знаємо, що кульки такі виготовляють з латексу, а тому дуже така речовина, ну, тобто такий матеріал, дуже добре розтягується. І ще завдяки цим кулькам ми можемо тренувати легені. Ось, наприклад, спогодьтеся, що будь-хто з нас хоча б раз у житті надував кульку. Ви відчували, з якою силою треба накачувати, надувати цю таку от кульку, щоб вона отримала якийсь певний розмір. Звичайно, у всіх з першого разу може не вийти, якщо надувати цю кульку.